Це було 2 години ночі. І ми почули звук, як щось впало. І ми прокинулися усі. І вирішили, що треба вже собратися і їхати звідси. Потім ми вранці вирушили у дорогу. Мене звати Наталя Вішнікіна. Та це мої родичі. Ми разом приїхали до Румунії. І головне, що ми можемо бути в безпеці зі своїми дітками. Мене вразило те, що це все було дуже швидко і зручно. Це було просто, зручно, і нас супроводжували на кожному етапі помічники. І тут безпечно, тут добрі люди. Тобто у Румунії дуже добрі люди, і якщо ти не знаєш, що робити, то можна у когось питати, і він тобі допоможе. Абсолютно спокійно приїжджати з будь-якою ситуацією, навіть з мінімумом документів. І ти можеш розуміти, що тебе зустрінуть, тобі допоможуть. Ти можеш приїжджати з одної країни в іншу країну, якщо в цьому є велика потреба. Але головне, ти завжди можеш приїхати в Україну, вернутись, обняти своїх батьків, обняти своїх чоловіків і бути впевненим, що тобі допоможуть. Це головне. Будь це Румунія, будь це інша держава Європи, немає значення. Ми захищені і ми не одні в цьому світі. Я висловлюю велику подяку від себе і від нашої сім'ї за те, що і Румунія дозволила нам мати тут прихисток. Дякую.